Доброго дня! Вас вітає Луч. До вашої уваги брендові лоти Guess плюс Fairly. Лот 29 одиниць плюс 4 одиниці верхній одяг по спеціальній ціні. Грубо в лоті буде 50 на 50 Guess та Fairly. Fairly – це натуральний склад трикотажу. Майже скрізь буде шерсть, кашемір. Такий дуже-дуже шикарний склад. Це також брюки, класика від Fairly. Ось в цьому джемпері 90% шерсть, 10% кашемир. Це шикарний состав. Склад Fairly. Така вільна, вільний джемпер. Цю якість ви дуже добре знаєте. І хоч склад тут синтетичний, але дуже-дуже тепло в таких речах. Розміри різні в лоті. Це такі трикотажні штани від Guess. А цей джемпер прямо любов-любов. Дивіться, як він класно буде виглядати під білу сорочку. І така в'язка груба. Шикарний. Guess. Об'ємний, такий супермодний. Це також Guess. Поєднання трикотажу та мережева. Віскоза, поліестер, нейлон, ангора. Дивіться, така спідниця. Довга чи довга? Як правильно? Довга. Це лінія Fairly. Фокус. Супер. Молодіжна модель. І ось ці пірамідки. Така трендовий. Ось пірамідки. Як у Валентіно. Геометрія. Така цікава модель. Джемпер від Guess. І така модель об'ємна. Вона, бачите, як трапеція. Угу. Джинси – це як це правильно сказати українською мовою? Каньок або козирь. Козир бренду Guess. Бо мають ідеальну посадку. Плаття від Fairly в такому ніжному пісочному кольорі. Те плаття було трикотаж, такий цупкий. А це вже Guess. Класичні брюки, ще одні від Guess. Такі лампаси в них йдуть по бокам, так, щоб ви бачили краще. Так, роздивіться цю модельку. От такі бархатні. Дуже гарно з тим піджаком буде. Ще одне плаття від Fairly. Цікава деталь. Воротник йде на застібках, на гудзичках. Тобто можна його буде прати окремо від основної речі. А плаття саме йде трикотажне. Це у нас фокус, лінія, Fairly. І дивіться, що тут за склад.
Шерсть 52,5%. Якась чудова. 30% нейлон та 17,5% альпака. І всі ці речі ви можете придбати по супер ціні. Ми дивимося з вами лот номер 15. В ньому 29 одиниць плюс 4 одиниці верхнього одягу по спеціальній ціні. Спортивна кофта. Знизу йде оздоблення брендоване. Така резинка, туга, з капюшоном. Комбіноване плаття від Файерлі. Трикотаж поєднується з текстилем. Асиметрія, те, що зараз дуже актуально. Джинси з ефектом мокрої екошкіри. Чи ні, неправильно. Джинси з ефектом шкіри. Отак буде правильно. Ви знаєте, що у джинс завжди дуже гарний зріст ГЕС робить. Файерлі. І також, дивіться, тут віскоза 45%, 5% шерсть, 20% котон і 30% поліамід. Дуже гарний склад і неймовірно приємний на дотик. Тут подібний склад. Віскоза 45, 30 поліамід, 20 котон, 5 шерсть. Такий вільний кардиган. Зараз дуже сучасна і трендова модель. Ще одні чорні джинси від Guess. Ззаду йде оздоблення камінчиками. Така гламурна модель. Трикотажний пиджак від Файерлі. І звертаю увагу, в рукавах є підкладка. Це важливо. Оздоблення шкірою чи екошкірою? Еко. Guess. Ми майже вже подивились весь лот. В кожному лоті, окрім тих двох брендів, що я озвучувала, є ще бренд італійський Just For You. В цьому лоті 2 одиниці. Брюки Палаццо і така трикотажна футболка, довгий рукав, толстовка, як правильно українською, ковтинка і оздоблення камінчиками. І остання модель, яка рахується як одна одиниця, це костюм трикотажний, теплий. Дивіться, внутрі, всередині, він з начосом йде, а тут трикотаж. Рахується як одна одиниця. І переходимо до блоку верхнього одягу. Тут у нас йде таке полупальто, джинсова куртка, є в кармані, ось ви бачите, тут ще воротник пристібається, це зсередини. Далі йде куртка екошкіра і куртка 100-грамовка. Це у нас 100-грамовка і екошкіра під леопарда.
А внутрі, як сказати, всередині вона йде чорна. Давайте подивимося. Ой. Опа. Ось така. Ми подивились з вами лот номер 15. Брендовий одяг Guess плюс Fairly. 29 одиниць плюс 4 одиниці верхнього одягу. На зв'язку ваш луч. Бережіть себе, бережіть один одного, бережіть рідну Україну.